Шановні колеги народні депутати, команда Радикальної партії підтримує цей дуже важливий законопроект. Взагалі, захист прав інтелектуальної власності – це один з пріоритетів, якщо ми хочемо в Україні побудувати економіку інтелекту, економіку виробництва і економіку інновацій, а не ту ганебну, застарілу економіку сировинного експорту і донорства людей по всьому світу, яка існує сьогодні. Тому, безумовно, треба приймати цей закон. Більш того, його треба приймати саме в редакції комітету. Це є принципово важливим. Я наголошую під стенограму, що команда Радикальної партії принципово наполягає на збереженні в законопроекті, як зараз це передбачено, міжнародного принципу вичерпання прав на торгівельні марки для України. Адже цей принцип дозволить, по-перше, захистити українських виробників і забезпечити можливості належні виробництва сучасних товарів, а з іншого боку, дозволить забезпечити здешевлення цін для споживачів. Адже деякі країни в світі зробили таку помилку і відступили від цього принципу. Наприклад, таку помилку зробила Грузія. Я чув, вже сьогодні в цьому залі є пропозиції відмови від міжнародного принципу. Так от, в Грузії цей режим певний час працював, продавлений лобістами міжнародних корпорацій. Після того, як уряд проаналізував ефекти, його відмінили. І після того, як його відмінили, повернулись до міжнародного принципу, на якому наполягає команда Радикальної партії. Після цього на ряд товарів ціни знизилися від 30 до 70%. Ви тільки вдумайтеся. Побутова техніка, автозапчастини, лікарські засоби. Тому безумовно приймати цей закон, безумовно збереження міжнародного принципу, так як це передбачено профільним комітетом, і не зупинятися на цьому, бо безумовно важливий захист інтелектуальної власності, але інвесторам важлива стабільність, тому треба проводити радикальні економічні реформи в країні, запроваджувати сильні економічні інвестиційні стимули через прийняття законів про індустріальні парки. Нарешті, щоб уряд створив експортно-кредитне агентство, більш ніж на рік вони вже прострочили виконання закону, який ми з вами в цьому залі прийняли. А це здешевлення кредитів в рази, а не на відсотки для українських виробників готової продукції. Прийняття невідкладне погодженого комітетом з питань промислової політики та підприємництва законопроекту про безкоштовне приєднання до інженерних мереж 6671 – це зняття бар'єрів на вхід в українську економіку. Слухайте, сьогодні обсяг припливу прямих іноземних інвестицій – 2 мільярди доларів США на рік. Такими темпами ми Польщу наздоженемо через 100 років, якщо Польща почекає, стоячи на місці. Зрозуміло, що цього не відбудеться, нам треба діяти на випередження, тому приймати промисловий пакет реформ і приймати цей закон для захисту прав інтелектуальної власності з міжнародним принципом. Дякую.